Мітинг під міською радою вже традиційний перед початком сесії. Прийшли на нього здебільшого люди пенсійного віку. Вони обурені захмарними тарифами і звинувачують владу у житті на межі бідності. Піднімають два рази мінімальну зарплату, а де взяти гроші на цю зарплату? Звичайно, що будуть піднімати ціни, тому що вони заложені виробництво товарів. І це люди від цього збідніють ще більше. Я вимагаю порядочності і совісті власті, яка ігнорує народ і унічтажає. Це брехня. Ми не живемо в європейській країні Україна. Ми живемо у бідній українській країні. Найактивніші мітингуючі намагалися потрапити до сесійної зали, але їх не пропустили. Мовляв, напередодні офіційно не зареєструвалися. Приміщення охороняла муніципальна поліція та Нацгвардія. Акцію протесту під міськрадою назвали популістською. Депутат Олександр Парвадов сказав, що її замовляють політики, а загалом протести проти тарифів спрямовані на розхитування настроїв населення і фінансує їх Росія. Зачем нужно заниматься вот этими вещами, которые мешают нормальной целенаправленной работе по решению тех сложных социально-экономических задач, которые стоят в государстве. Когда-нибудь нам с медицинской точки зрения проконсультировать организаторов этих акций, например, состояние психического здоровья. Тим часом депутати на сесії підтримали кандидатуру нового заступника мера. Ним став Микола Форманюк, який раніше очолював Вінницьку транспортну компанію. Також надали право постійного користування земельною ділянкою під ще один муніципальний будинок на 180 квартир. Зводять його на вулиці Петра Запорожця. Програмою скористувалася 551 родина. І ви знаєте, що на сьогоднішній день ціна і якість найкращі на первинному ринку житла в місті Вінниці. На сесії підтримали проект «Стоп грип». Міністерство охорони здоров'я затвердило необхідну вакцину, яка коштує 180 гривень. Нею за півціни зможуть скористатися 10 тисяч вінничан. Подібної програми в Україні ще немає жодне місто. Програма спрямована перш за все на безкоштовну вакцинацію дітей з інвалідністю та позбавлених батьківського піклування, а також міська влада буде відшкодовувати 50% вартості вакцини для незахищених верств населення, ну, той, хто отримує субсидії, ну, хто має бажання, звичайно. Загалом депутати майже одноголосно прийняли рішення із 40 питань, які були винесені на сесію. Юлія Бабаєва, Андрій Солейко, новини телеканал Вінниччина.